Так, про інклюзивність. І безпечно. Пем. Кидаючи сміття, не забувай рохкати. Деградація на лице. Ні, це Соня, це не креатив, це зловство. Нас виселяють, КСМ груп і нану знищують нас. 122 дні без світла та газу. На балкончику сидить прямо скелет. Поверніть мене назад, моє село. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, і я продовжую шукати житло в Києві. Сьогодні приїхав в комплекс, в якому я вже бував. Бував давно, коли мій канал тільки-но був створений, ще в 2018 році, восени. Тобто з того моменту пройшло вже більше 3 років. Це комплекс під назвою ЖК «Кришталеві джерела». Тож, сьогодні ми з вами подивимося на те, як змінився комплекс, як він розвивається, чи співпадають обіцянки з реальністю. Якщо вам цікаво, тисніть лайк і поїхали. Минулого разу я гуляв тут абсолютно сам і не міг точно розібратися, де які черги. Взагалі це величезний комплекс, який будує компанія KSM Group. Нещодавно я ходив на розвідку до їх нового ЖК під назвою Авеню 42, здається, так називається. Тож, ми вже нещодавно згадували про нього. Ну і повертаємось до його найбільшого проєкта. Тут вже 6 черг будівництва і я навіть не знаю, скільки будинків. Дуже багато. Для початку я приїхав в самий кінець вулиці Метрологічна. На маршрутці від станції метро Іподром це зайняло 24 хвилини. Ось, до речі, ще якась маршрутка їде. Прямо до входу в парк Феофанія, де розташована перша черга. Ну і так, приїхав я сюди, щоб порівняти одразу ж першу чергу, подивіться на ці будиночки, і останню, 6-ту, ось так виглядають будинки. Ось таким чином розвивається забудовник, і такі зміни відбуваються. Ну, що ми можемо побачити на перший погляд? Одразу те, що кількість поверхів зростає. Бачимо, що фасади, в принципі, залишились приблизно такими ж самими, але за рахунок того, що з'явились корзини для кондиціонерів, і рами вікон, і дверей стали чорними, то будинок в цілому виглядає краще. От єдине, якби ще поверхів було поменше. Те, що тут не засклені балкони, теж позитивний момент, і я сподіваюся, що їх не будуть дозволяти склити, тому що це буде жах. І от подивіться на будинки першої черги, кондиціонери, трубки. Щось засклене, щось ні, білі рами і в цілому вже виглядає не дуже. Можливо, ще повернусь сюди, тому що комплекс закритий і всі черги огороджені парканами. Минулого разу я спокійно проходив, чекаючи, як хтось зайде або вийде. Везде забори, но проникнути сюди не составило вообще никакого труда. Люди заходять, виходять і спокійненько пропускають мене. Ну, а сьогодні я буду гуляти по кришталевим джерелам разом з мешканкою цього комплекса, яка тут проживає і знає його значно краще, ніж я. Тож, сподіваюсь, сьогодні відео буде ще цікавішим і ще кориснішим. Я пам'ятаю, що забудовник колись обіцяв реконструювати ось цю стару закинуту будівлю дитячого садочку. Це був колись дитячий садочок, і нібито забудовник був зобов'язаний його привести до ладу, і тоді казали, що десь через рік ми за нього візьмемось, тобто у 2019 році. Сьогодні вже майже 2022, тут ще й кінь не валявся, нічого ніхто не робив, можливо, вже передумали. Взагалі всі 6 черг кришталевих джерел розкидані тут в хаотичному порядку, мені довелось витратити час для того, щоб на мапі запам'ятати, де все-таки перша, де друга, де третя, де четверта, де шоста. І я сподіваюся, що я з цим розібрався і нічого не наплутаю. Якщо що, пишіть в коментарях. ЖК «Кришталеві джерела» будується в Голосіївському районі, найближча станція метро «Теремки» і «Іподром». В цю локацію на даний момент із громадського транспорту їздить лише одна маршрутка. Сам комплекс складається із декількох черг, які розкидані в хаотичному порядку. Ось тут знаходиться перша черга, тут знаходиться друга, третя, четверта. Цей будинок відноситься до 5-ї черги і 6-та черга в кінці.
По сусідству знаходиться якесь недобудоване, закинуте котеджне містечко. Тут діюче котеджне містечко. Тут котеджне містечко від ЖК «Кришталеві джерела» і також клубний квартал «Феофанія парк», хоча, по суті, він на одній території знаходиться з ЖК «Кришталеві джерела». Також поряд з другою чергою зараз будується ЖК «Лайф Сторі» і ЖК «Феофанія Сіті» від цього ж забудовника. На території комплекса вже побудовано два приватних дитячих садочки. Тут неподалік є державний дитячий садочок, але він закритий і закинутий. Найближча школа знаходиться біля вулиці Академіка Заболотного, школа номер 236. Із магазинів тут є супермаркет «Фора» і супермаркет «Новус». Ну і, звичайно, головні переваги цієї локації – це близькість до Хотівського лісу і до парку Феофанія і Голосіївського лісу. Хоча межа Києва проходить вже ось тут на околиці самого комплексу, тобто далі вже починається село Новосілки. Хочу ще нагадати, як сам забудовник позиціонує свій комплекс. Це у нас комфорт-клас, хоча там є навіть невеличка така черга бізнес-класу. Житловий комплекс «Кришталеві джерела» в Києві. Це новий столичний мікрорайон у Феофанії. Генеральний план будівництва передбачає створення житла нового формату з європейським висококласним рівнем якості і відмінною навколишньою екологією. Якщо ви хочете жити поблизу ліса в сучасному комфортабельному кварталі, рекомендуємо розглянути можливість купити квартиру в ЖК «Кришталеві джерела» від забудовника KSM Group. Ось такий чудовий комплекс ми сьогодні з вами будемо дивитись. Але якщо ви не дивились мій перший огляд, то одразу згадайте його, навіть якщо дивились, буде цікавіше порівняти. Знайомтесь, це Вероніка, власне, мешканка цього комплексу. Ви скільки тут вже проживаєте? Другий рік. Другий рік. А Вероніка знімає тут житло. Я завжди люблю, знаєте, спілкуватися з людьми, які знімають, тому що вони менш упереджені все ж таки. Тому що одна справа ти купив, і ти вже нахвалюєш. Інша справа, в тебе є можливість звідси поїхати, якщо щось буде зовсім погане. Так, це правда. Але при цьому Вероніка сказала, що їй дуже подобається цей комплекс. Тож, у нас сьогодні хороший поліцейський Вероніка. Ну, а я буду вже дивитися на всякі недоліки. А ще прикольно те, що Вероніка молода мама, і сьогодні ми гуляємо ще в компанії Олександри. Молода мама – це найкращий екскурсовод по комплексам, тому що часу багато, гуляти тут доводиться багато, тому, мабуть, ти знаєш тут всі закутки і всі найкращі місця. А ще ми подивимося на інклюзивність, ось прямо в реал-таймі, як це все працює і чому важливо все-таки робити інклюзивне середовище. Я про це завжди кажу в теорії, але от зараз з нами маломобільна людина, скажімо так, якою може стати будь-хто. Ось моя дружина теж може колись стати маломобільною. Та й всі ми можемо, тому дуже важливо на це звертати увагу. Ми знаходимося на території другої черги, по якій я вже гуляв минулого разу. Саме тут живе Вероніка. Ну і як? Які тут є плюси, мінуси? Підводні камні. У нашому кварталі з плюсів це те, що тут більша кількість все-таки населення – це молодь. Тут майже не живуть там старі, похилого віку люди. Ви щось маєте проти старих людей? Ні, я не маю, ні. Я про те, що тут така, знаєте, своя тусня, своя атмосфера. Тут, в принципі, якби в будинку всі один одного знають, і це прикольно. Тому що, наприклад, у нас є тут ялинка, от ви можете бачити, там є прикрашена вже трішечки ялинка, і там є традиція, що, наприклад, на Новий рік люди виходять і тут святкують Новий рік. Там, якщо був там матч по футболу, то дивилися тут матч, прямо на вулиці. От. І це прикольно. От. І багато дітей, багато сімей з дітками. Немає, я не бачила такого, щоб там якісь тут були погані, скажімо так, негативні персонажі, тобто ти відчуваєш себе тут, в принципі, в безпеці. І от навіть скажу, що показник у нас у під'їзді, в моєму будинку, у нас на кожному поверсі стоять велосипеди, самокати, багато. Я бачу, і мопеди тут так, залишають. Так, техніка стоїть, і люди не бояться це залишати, тому що знають, що якби тут нормальні, адекватні люди живуть, так? І плюс тут є охорона, тут є камера відеоспостереження, це теж прикольно. З мінусів що? Забагато машин, звичайно. Тут у кожної сім'ї, не у кожної, але майже у кожної, напевно, є не одне авто, а декілька автівок. А у вас?
У нас немає. У нас є одне авто, але воно зараз не на ходу, і воно у Білій церкві знаходиться. Але загалом так скажу, що не дуже зручно тут гуляти. Наприклад, взимку в парк не підеш. От, а тут буває так, що все просто заставлено, і це не так, зовсім про і зручно, і безпечно. Так. От ми прийшлись, бачите, якщо ти хочеш спуститись вниз нормально, то треба якось повертатись далі. Або стрибати по бордюрам. Так, і ще не у кожному під'їзді насправді є оця інклюзивність. Тобто, наприклад, у цьому під'їзді, де живе мій брат двоюрідний, вони теж знімають квартиру. Тут є ліфт на першому поверсі, тобто прям ти заходиш у під'їзд і прямо одразу є ліфт. У мене у під'їзді моєму такого немає. Там спочатку треба піднятися сходами. Там начебто і зробили якусь таку штуку, ну, типу, щоб піднімати коляску, але це дуже незручно. І жінці це зробити просто нереально. Тобі що коляска з дитиною важить там близько, ну не знаю, напевно, кілограм 20 точно вона якби важить. І як так? Же ви робите? Ну я прошу чоловіка, або я залишаю коляску знизу. От. Що ще? Ну, стосовно, от ми зараз бачимо, у нас тут є сортування сміття мінімально. Це прикольно. Я ще тоді помітив, що є ось такі підземні контейнери великі, це класно. Бачу, що пластиком дійсно наповнили вже повністю цей контейнер. Кидаючи сміття, не забувай рохкати. Що це таке цікаво? Рохкати. Так, ну, тобто ти підходиш сюди, кидаєш сміття і рохкаєш. Угу. Для чого це, я не розумію. Отже, так, автомобілі тут запарковані по периметру. В принципі, багато. Не можна сказати, що це двори без автомобілів, тому що коли дитина, наприклад, навіть вибігає з під'їзду, вона, бачить, одразу вона може не побачити, так, так це небезпечно. Потрапити. І я скажу, що я в чаті знаходжусь, де, ну, мешканці спілкуються між собою. І я постійно спостерігаю, як вони сваряться через паркування, чи те, що там хтось зайняв чуже місце, хтось там не так припаркувався. Якби, в принципі, від самого початку десь зробили якісь, ну, якусь парковку не в ЖК, то я думаю, не було б таких би ситуацій, ну і в принципі це було взагалі, б краще. Забудовник не попіклувався, немає планів зробити якийсь багаторівновий паркінг, підземний. Бо будинків величезна кількість, це прям такий серйозний мікрорайон побудували, а от... На жаль, я не чула такої інформації, щоб щось таке планувалось. О, прикольно. Хтось повісив кондиціонер на фасад і навіть зробив йому такий дашок, щоб на нього не капало. До речі, ми тут проходимо біля п'ятої черги будівництва. Там далі є будинок вже більшої готовності, і ось там. Це вже, здається, 16-поверхові будинки, найвищі всьому ЖК. Перед нами стоїть якась недобудова, мабуть, це все ж таки не відноситься вона до кришталевих джерел. Оскільки там ще не закінчені будинки, туди ми не підемо, хоча одразу я ж кажу, деградація на лице, в плані, що 16 поверхів вже фігачать. От, ну, виглядає це так собі. Можемо подивитись на одне із планувань. Це найменша двокімнатна квартира в будинку 148. Це ось цей багатосекційний, багатоповерховий будинок. Знаходиться вона ось в цьому куточку і виглядає таким чином. Є коридор, зліва і справа санвузли, ну і далі входи до двох кімнат і кухні. Кухня з виходом на балкон. Давайте прогуляємось на балкон і подивимося на ці чудові краєвиди із вікна. Звичайно, тут буде не зелене поле, а, скоріш за все, парковка. Судячи з усього, таке планування є тільки на першому поверсі. Тож, давайте подивимось ще на інше планування. Так, тут вже є і 15-й поверх. Ця квартира вже має вікна на іншу сторону, тож можемо подивитися альтернативний варіант. Ось так приблизно вулиця Заболотного і... Тут ще, здається, зараз будується якийсь інший будинок. Ну і планування теж вже інше. Тут теж санвузли зліва і справа від входу. Далі вихід на кухню без лоджії. Одна кімната, інша кімната, тут вузенький коридор і вихід на лоджію. Точніше, це, здається, вже балкон. До речі, я нагадаю, що перший раз, коли я тут побув, мені комплекс, в принципі, більше сподобався, ніж не сподобався. Особливо там наступні черги виглядали... Так, непогано. Пам'ятаю ось цю будівлю, там теж побудували якось пізніше. А ще я читав про негодування жильців по поводу вот этого небольшого здания слева, которого не было на генплане, но потом оно вдруг внезапно появилось.
И никто не объясняет, что это и кто построил. Ну, как бы, согласитесь, вы покупали квартиру с каким-никаким видом на деревья, а у вас под окнами вырастает здание необъяснимого происхождения. Що тут, до речі, побудувати-то побудували, і все, і стоїть пусте. У нас багато таких, насправді, тут є споруджень, які незрозуміло, на якому етапі, і взагалі, що з ними планували робити. От, ба більше скажу, що тут, от ми можемо спостерігати, там є далі інше ЖК «Каска», так? Угу. І от між «Каскою» і ЖК «Кришталеві джерела» тут по периметру була величезна територія, вона була схожа на парк, але там було багато дуже плодових дерев. І насправді класна була територія, просто вона була засмічена. Якби хтось просто прибрав звідти все сміття, там, ну, трішки, як то кажуть, окультурив, так? Угу. То там міг би бути, тут прямо біля нас, ну, такий непоганий парк. Але що вони зробили? Вони просто взяли це все, вирили, перекопали, і тепер, я так розумію, що там знову будуть щось, так, буде будуватися. Так, там вже, будується Феофанія Сіті, чи щось таке. Ну, коротше, люди купляли в касці квартири, сподіваючись, що у них вид іде на якби на природу, на дерева плодові, так? От, нехай навіть хащі, але все одно це природа. А тепер вони дивляться на будівництво. Ну, і ми так само. Це, власне, те, що потрібно не забувати. Якщо ви купуєте в Києві, наприклад, комплекс з видами на якийсь парк, ви ніколи не можете бути впевнені, що на тому парку не виросте ще якась стіна. Тому найбезпечніше – це купувати, де вже навколо все забудували, і вже точно, все. І ти вже точно знаєш, що десь воно так і буде. А тут є, до речі, прикольний десь під'їзд. На балкончику сидить прямо скелет. А, тут треба ще важливо, напевно, сказати, що є будинки тут, у яких... Ну, скажімо так, є двохрівневі квартири, є будинки, де немає двохрівневих. Як ми можемо це зрозуміти? Це видно по останньому цьому поверху, по вікну. Ну, там, де є оце кругле вікно, так, зазвичай, там є якраз оці двохрівневі квартири. І стосовно мешканців... О, оце мені подобається, як так, на балкончику хтось собі літню гуму зберігає. Ну, клас. Да, народ креативний. До речі, на День Незалежності... Ні, це сорі, це не креатив, це зловство. Бачу, що вже змушені відгороджувати навіть пішохідні переходи, тому що, звичайно, теж паркуються. І щоб людям хоч якось можна було приходити, а ну-ка, вжик. Хопа. О, зручно. На День Незалежності у нас наш будинок, у нас прям всі вивісили прапори українські. Ну, теж було дуже прикольно. І насправді хочеться сказати, що стосовно мешканців, що тут мало людей з Києву. Дуже мало. Тут в основному це Західна Україна. От, і Донецьк. От, такі дві протилежності, але тим не менш. А ви до цього де раніше жили, так, щоб розуміти ваш бекграунд, з чим ви порівнюєте? Ага, ой, я жила багато де, скажу так. Я жила на Відрадному в дитинстві, потім ми переїхали на Поствулинський, біля Жулян ми жили. Ого. Це було саме страшне, от чесно скажу. От, потім ми жили доволі довгий час на Лісовому масиві. Не можу сказати, що поганий район, але специфічний. Ну, як Троєщина, так, всі розуміють. От, потім якийсь час ми знімали з чоловіком квартиру на Теремках. Пожили у цьому величезному такому житла, Укржитл, житлофонд БУД, якось так називається цей будинок, сірий такий. Теж цікавий був досвід. Ну, і тільки вже після цього ми переїхали сюди. Так, я намагаюся згадати, де тут цей скелет. По газону. Ай, де ж цей скелет? Він, ну, здається, бачите, там. Трошки не продумав забудовник, якось так раз закінчився тротуар і все. А ви тут далі вже самі якось. Ну от, отут було так зелено, так красиво, а тепер просто... І причому вони, здається, тут вже вирили котлован, але нічого зараз не відбувається от саме на цьому місці. Теж оцей будинок, який попереду від нас, збудований вже давно, а що з ним будуть робити, нічого не зрозуміло. Я його називаю, це чувак, який чекав, коли закінчиться карантин. Ні-ні-ні, перший поверх. Перший поверх, балкон. Це чувак, який чекав здачу свого будинку. А може і так. Коли закінчиться ремонт, знаєш, коли... Ага. Так, ось, так, хто не бачить, там така кумедна інсталяція. До речі, багато мешканців не
не попіклувалися про те, щоб там не було видно, що у них робиться в квартирі. Багато хто просто не вішає штори, і воно, знаєте, як за кордоном. Ти ввечері бачиш от все, що відбувається за вікном. Ну, такі... я зараз теж живу в такій квартирі, у нас немає поки що ні штор, ні тюль, і ми... Перед ну, тим, як це буває такі спати. Тимчасове явище, а тут я дивлюся, так, що так. Для людей це окей, якби, ну, окей. Ну, в принципі, відстань між будинками така достатньо велика. Нормально, якщо ти так. Там, ну... У нас тут достатньо дитячих майданчиків, так сказати, щоб там хтось сварився через, там, і діткам не вистачало, такого немає. Достатньо всього. То гарна інфраструктура для сімей з дітками. От. І діти теж тут, до речі, дуже часто залишають свої іграшки. Он, робот стоїть на газоні. Так. От, і все окей. А ще цікаво ось, що це пандус від забудовника. Ага. Потім зрозуміли, чогось він не працює. Якось не дуже зручно, мабуть. Да. То зробили ще ось такий металевий додатково. По-молдавськи називається технологія. Так, ось такий двір найбільш автомобілецентрований. Хоча все одно тут залишили невеличку ділянку зелені і дерева посадили. Бо могли ж би і тут закатати все в асфальт, що було б взагалі страшно. Ну, ось так от. Автомобільне середовище і є навіть зарядка для електромобіля, який якраз там заряджається. Ну, а ось ці пониження так. Тротуару, вони теж якби понизили щось не до кінця. Це теж не дуже зручно, звичайно. Що, як тобі, зручно там? Їй зручно. От здавалося б, в цей під'їзд майже інклюзивний заїзд. Ось майже. Тут немає навіть ніяких пандусів. Але, то мама з своєю коляскою зійшла, зайшла, треба, по-перше, ось ці глухі металеві двері відкрити. А, теж нюанс. У мене спить дитина, і я хочу її, не збудивши, ну, якби занести додому. Але все пищить. От там на охороні двері відкриваються воно зі звуком. Тут теж. Ну, дитина будь-яка прокинеться, так? Потім як ви це робите далі? То ми під'їжджаємо туди, чоловік підходить, відкриває тут двері, ми чекаємо, поки тут воно відпищить, і тільки тоді ми заносимо дитину. Але знову ж таки, коли з кимось так ось вдвох, то це реально. А коли ти одна, отак от коляску треба вивертати. Коротше, це ціле діло. До речі, у нас прибиральниця, наскільки я знаю, зберігає свої речі. Прибирають, ну, я не можу сказати, що часто, але, в принципі, у нас в під'їзді чисто. Далі. На вході нова пошта є, скриньки. Це зручно. Ми користуємося цим. Це, в принципі, може встановити будь-який будинок так. Навіть не якісь нові комплекси. Якщо хто не знав, можете звернутися, і нова пошта встановить. Так, другі двері пройшли. От, як я тут казала. У нас паркінг в під'їзді прямо. Ну, тут ще треба знайти місце, де залишити. Так, і от доводиться аж туди, всередину, туди заїжджати, звідси виймати дитину ага, і піднімати. Ага, а тут ще й пандус такий, який так. Треба руками спочатку так. Це, ну... собі посунути. Мені він не здається взагалі безпечним. От мені легше взагалі цим не користуватися, ніж так ризикувати життям своєї дитини і, ну, і своїм здоров'ям також. Mm-hmm, от так. І там тільки вже ліфт. А у мого брата то виходить, що ліфт ось тут знаходиться. Mm-hmm. От, і це дуже зручно. Хоча це одна й та сама черга. Одна й та сама черга, так. Будинки, тут декілька будинків такі і декілька ні. Вбудовані в один і той самий час, але... У нас тут є у будинку, одного з будинків живе, я точно знаю, що чоловік, який пересувається на електроколясці. І от а, у нього я його будинку... бачив, до так. речі. От. І у нього є в під'їзді, я так розумію, так само так от ліфт. І... Ну, він, можливо, одразу якби, звертав на це увагу, коли купував. А, от подивіться, до речі, як фасади виглядають, забудовник, то... Одразу не склив балкони, вони мали бути по проєкту відкритими, і тепер ось таке і зробили. Я не знаю, що це вам нагадує. У нас, до речі, теж немає на балконі скла і вікон. І от, наприклад, ми зараз теж розуміємо, що дитина підросте, і треба, ну, приймати якісь рішення, або змінювати житло, або все-таки просити хазяїв, щоб, ну, якось щось зробити, бо це не дуже безпечно. Не випускати її на балкон? Ну, звичайно. Ну... А як не відпускати? От влітку треба відкрити вікно, треба відкрити балкон, щоб не було спекотно. А от все-таки 8-й поверх, навіть не дивлячись на те, що є кондиціонер, все одно. Так, бачиш, що тут з'явився новий. Здається, його раніше тут ще не було. О, тут мала бути біла. Потім білий вже у нас, ну, все, так, закрилися так. Всі. Тому... Потім сказали, що буде новий. Дуже довго стояла ця будівля, взагалі нічого там не відбувалося. От, і вже нарешті, слава Богу, відкрили. Але чесно, ми так сподівалися, що він буде такий толковий, цей магазин.
магазин, що тут буде класний асортимент продуктів. Бо всі постійно пхалися в ту фору, ну, а величезне ЖК, і всі в фору ходять, так? Mm-hmm. Ну, тобто там такі черги були ввечері, що ти вже знав, що так, треба йти не ввечері, а десь або вночі, або зранку, бо просто, ну, це неможливо. От. І зараз виходить, що всі все одно ходять в фору, бо там більш толковий асортимент, там більш зручно. Я серйозно кажу. І, ну, якби, і ціни теж якісь адекватні. От. Дивіться, або їздять, які тут водойми. Так, або їздять у Магеллан, в Ашан. Угу. От. Ми замовляємо, наприклад, продукти, нам зі столички привозять. От, теж це вихід. Кожну суботу, до речі, тут у нас перед нашим будинком відбувається ярмарка. Приїжджають. Ось тут, так? Так, тут приїздять люди, от, і привозять продукти. Не всі, звісно, цьому раді. У нас є мешканці, які постійно викликають поліцію. Типу, щоб вони... А це не офіційний цей ярмарок? Неофіційний. Це просто неофіційний, люди з села, так, приїхали? Люди з села, а може хтось навіть просто купує сам товари на цьому ж, на столічки. Форі, так, десь там потім щось, сюди. Ну, так, десь там щось накрутив. І якби тут продає. От, і ну, нам, нашим мешканцям не всім це подобається. Літні люди, то вони радіють, що їм не треба самим пхатися кудись далеко, а можна вийти і купити тут щось натуральне. А от ті, хто має машину, то він не дуже задоволений. Бо воно якби тут погіршує рух машин. Так, ми от підходимо до будівлі гуртожитка, такий маленький, двоповерховий, старий, панельний. І на ньому я бачу цілу купу різних надписів. Нас виселяють. КСМ Груп і НАНУ знищують нас. 122 днів без світла та газу. Кличко, зупини рейдерство. Що це за історія така? Я не знаю повністю всієї історії. Я просто, наскільки я бачу, наскільки я ну, спостерігаю там з балкону, з вікна, що наразі тут люди не живуть. Я так розумію, що зараз іде якась війна чи за землю. Можливо, тут щось хочуть будувати. Ну, будиночок ще один сюди нормально може стати. Не двоповерховий, а 16-й. Так. От. І шкода, звісно, людей. Що я можу сказати? От, в основному тут літні люди жили. Угу. Ну, он хтось сушить білизну. Вона тут висить дуже давно вже. Да. Брат тут живе більше за нас, десь роки 4, напевно, він тут вже живе, ми тільки другий рік. І він розповідав, що колись вони з дружиною гуляли у той бік, так, у бік парку, у бік церкви, от, то тут не було машин, тут машини не їздили, якби. І можна було спокійно прогулятися. Зараз тут такий активний рух, що я, наприклад, туди не ризикую з колясочкою ходити. Там немає ну, такого, знаєте, як бордюру. Там бордюр якийсь такий дуже коротенький, він, ну, і ще й кривий. Так, а куди машини їдуть? Там що, щось є? А вони якось так об'їжджають, щоб в центр виїхати. Ну, аптека, теж такий момент. Тут у нас доволі довго була тільки одна аптека на весь район. І тільки я вчора побачила, що вже зробили і в Новосі, слава Богу, вже є теж аптека, тому що ну, це не окей, якби має бути все-таки декілька. А це що за будівля? Теж, я не розумію, ми теж спостерігаємо, якби дивимося, що це буде, невідомо. Можливо... Ще одна із маленьких будівель, в яких поки так. Ще нічого не буде, але так, на всякий випадок побудували. Так. Потім я хочу нагадати, вигадить. Що в принципі перше, що забудовник тут будував, це ось ці будинки. Перший такий прям цегляний, і він до сих пір виглядає красиво, і от, якби він так і далі все будував. Ну і інші просто штукатуркою, такі... Типу таунхауси, трьохповерхові будинки, але потім все ж таки зробили з них офісний центр. Це КПП четвертої черги, ми сюди, можливо, ще зайдемо. Як вам взагалі ось ці всі чорні паркани по сторонам? Нормально? Затишно? О, якийсь пес? Нормально. Взагалі, ви за закриті території чи... Чи я не дуже? Так, за закриття, звичайно. Ну, я вважаю, що все одно це елемент безпеки. От, і... Мені так спокійніше, тому що я розумію, наприклад, зараз дитина в колисці, так, але ж вона виросте і буде потім гуляти на дворі. Я точно хочу знати, що вона у безпеці, що я там можу не переживати. Ну, а ви не думали, що це все ж таки ілюзія безпеки? Розумію, так. Тому але... що, по-перше, ми вже говорили і про автомобілі, так, які звичайно. Ніякої безпеки всередині двору не додають. Потім ви тільки що розказали мені, як пограбували 5 квартир. Теж якось паркан не допоміг. Ну, звичайно, але все одно якісь, якщо можна хоч щось зробити безпечним, то варто це зробити. От, а ні ж зовсім. То ви кажете, гуляти тут особливо і нема де. Хоча, ну якби це взимку, ж називають взимку. Як перевагу, що тут таке зелене місце, тут взимку. Навколо лісів. Так, а чого взимку не можна в парк?
можна в парк піти, але, по-перше, хочеться ж гуляти там, де якби, ну, природа, красиво. Це дуже далеко в парк, да? Ну, якби все одно далеченько. От. По-друге, холодно. Поки дійдеш, вже хочеться і назад. Треба так, щоб недовго погуляти до години. Тому десь так намагаємось біля дому. Я зараз знаю, там близько 6 різних входів у парк, так, як можна зайти туди. 2 безкоштовних, таких, що просто нелегальні. Mm-hmm. От. А решта всі платні. І їм все одно, живеш ти тут, не живеш. Хочеш заходити, плати. А скільки коштує? 40 гривень зараз коштує з чоловіка. От. Якщо ти хочеш ходити там, ну, часто, так, можна придбати абонемент за 250 гривень в місяць. Воно начебто то недорого, але знову ж таки, як мешканець цього району, хотілося б мати, ну, якусь, не знаю, все-таки можливість ходити безкоштовно. А ось як виглядає заїзд на територію з коляскою, от через всі ці паркани зручні і безпечні. Ми зараз входимо на територію першої черги і можемо подивитися, як, в принципі, прогресує чи деградує забудовник. До речі, у цьому, я не знаю, чи є таке ще у якихось інших чи наших чергах, але я знаю, що отут у будинку є своя котельня. Ну так, це видно, що ось труба так, проходить. І, ну, здається, більш ніде такого немає. Да, з цього починав забудовник, потім вирішив відмовитись, мабуть, від цього. І тепер опалення у вас просто центральне, так? Ну так, так. А гарячої води немає, у вас бойлери? Немає, немає. У всіх бойлери стоять, так. Угу. В принципі, чогось тут радикально іншого я не бачу, окрім того, що будинки нижчі. Але все-таки самий двір по так. периметру парковка, посередині дитячий майданчик. Мама знімала квартиру у цьому будинку. І от що хочу сказати, що тут все-все чутно. От настільки тонкі стіни і гарна акустика, що, наприклад, я підходила до будинку, тільки набирала її квартиру, щоб подзвонити в домофон, вже мої собаки гавкали там, два мопса, і я чула з 5-го поверху, як вони гавкають в квартирі. Уявляєте, яка, ну, чутність? І це при тому, що домофон ще не, ну, якби вона ще не відповіла. Тобто це не то, що там я чую домофон, я чую, як вони там кричать, гавкають. Бачиш, тут на верхніх поверхах є тераси у деяких квартир, але вони всі накриті такими. Ні, деякі не накриті, але більшість накрили дошками і зробили собі там сарайчики. Ну, але все одно, хоч от будинки приблизно такі ж самі, так само захаращені, але наскільки поверховість впливає взагалі на атмосферу? От мінус 3-4 поверха і одразу зовсім інше звичайно. Відчуття. Я тепер, коли потрапляю у якісь райони, де оці джунглі з великих багатоповерхівок, мені страшно. Я розумію, що, Боже, в якому гарному районі я живу. Тут настільки от якось приємно. Ну, це не порівняти. Ви знаєте, я от зараз переїхав теж малоповерховий комплекс, і я так швидко до цього звик, що тепер мені взагалі не хочеться повертатись в Київ. Я приїжджаю і такий, поверніть мене назад, моє село. У кожній черзі є турніки, десь є навіть прямо як спортивний майданчик, це теж прикольно, у нас люди займаються спортом, я часто бачу, що хтось там TRX-ом займається, от, хтось бігає, хтось там на якихось тренажерах займається. Тут теж, бачите, є ялинка, я так розумію, що теж люди тут будуть щось святкувати. Так, ну, в принципі, благоустрій такий дешевенький, зараз його подібний роблять лише в економ-класі. І взагалі сам комплекс вже не тягне на комфорт. Можливо, колись тоді, коли його будували, це було круто. Сьогодні це от економ, причому, ну... А, і, до речі, стосовно будівництва, от мама жила ж тут фактично, якби у неї перед вікнами, від неї там недалеко будівництво. Але їй нічого не заважало. Навпаки, якби все окей, вони працювали тільки в день, а вночі вона собі спала і, ну, ніяких не нарікань не було. 3 місяці вона фактично тут знімала квартиру, ну і 3 місяці йшло будівництво. Дивіться, знову ж таки, порівнюємо першу чергу і останню, 6-у. От наскільки змінилися пластика фасадів, кольори. Ну, в принципі, от там вже більш готовий будинок, я вже показував, що там корзини, чорні балкони, але судячи по попереднім чергам, ніхто не буде забороняти склити балкони і ці фасади дуже швидко
перетворяться на такий самий Шанхай, як і там. Потім, я не знаю, чи буде тут територія об'єднана, чи залишиться цей паркан, щоб у кожної черги був свій закритий комплекс. Я хотіла сказати, що ми тут дивилися теж квартиру, коли купували, ну, взагалі, житло для моєї мами. Угу. От. І тут на першому поверсі нам не сподобалось, тому що ну, дуже схоже було на офіс. От прям ти заходиш і реально навіть така якась планування квартири, як офісне. От. Тому ну, не скрізь тут є затишні дійсно квартири. Угу. Треба дивитися. А тут парковочка реалізована таким чином. На якийсь... Не можна назвати це газоном, звичайно. І тротуаром теж не можна, ну от поки що ось таке рішення. А що прикольного в цьому ЖК, і от, як на мене, то це взагалі прям супер. От, і мама моя була дуже щаслива, коли вона сюди приїхала, тому що тут є вихід прямісінько фактично на центральний вхід у парк. Тобто тут парк взагалі отак от просто так от долоньку поклав, і тобі парк, будь ласка. От там є вихід з ЖК, який веде прямо... З цієї так. Черги першої. Так, з цієї черги, тобто бо ти виходиш... Не з кожної черги є вийти на парк. Ну, місце тут достатньо тихе. До речі, цікаво, хтось там кастрюлі виставляє, мабуть, холодильника не може собі придбати. Всі гроші на квартиру пішли. Так, але тихо, зелено, цей район, в принципі, дуже непоганий. Так. Якби тут ще й з транспортом була ситуація краща, так, бо поки так. що одна тільки маршрутка. От, по суті, як в селі часто ти можеш тільки на маршрутці виїжджати, так і тут. А ми знаходимося в Києві, хоча тут... Вже околиця, тут так. кордон Києва фактично от-от, можна пішки дійти. Ну добре, що вона часто ходить, оце дуже добре. А от нюанс у маршрутках. Я, наприклад, коли з колискою хочу кудись поїхати з малечою, то мені треба чекати декілька маршруток, щоб пройшли, щоб приїхала та маршрутка, де є задні двері, які відчиняються дві двері, ну там двоє дверей, там, так, щоб заїхати. Підлога. Бо є такі, на жаль, маршрутки, їх більшість, там, де тільки одна сторона відчиняється і все, і ти не можеш якби туди залізти. От, і будь ласка, тобі тут прямо прямий вхід фактично на центральний вхід у парк. Так, і там далі ще якісь будівлі, це що там? О, ну це оцей метрологічний інститут, ага. А там уже прямо так от вниз спуститися, і там буде центральний цей вхід. Ну тут є невеличкі міні-маркети, але якість продуктів, ну так собі відверто кажучи, і не дуже ще подобається, що немає у них масочного режиму. Вони якби не звертають на увагу, в масці, ти не в масці, якби начебто правила для всіх однакові, але вони не сильно на це звертають увагу. К цокільних таких приміщень, у будівлях і можна орендувати і робити якийсь бізнес. Багато хто з жильців так і роблять, хтось там зробив кафе, хтось відкрив якийсь салон. От. І... Ну, насправді так, комерція в нових комплексах – це дуже важливий елемент. Єдине, що цоколі – це вже теж позавчорашній день, тому що в сучасних комплексах будують нормальний перший комерційний поверх з рівня землі, де всі там можуть купувати, орендувати, робити бізнес і так далі. Це так, бо цоколі, от вам знову ж таки з коляскою туди точно не дуже зручно спускатися. Так, незручно. Ну, але не всі ж з колясками, все ну, одно є. Ну так. Розкажіть ще про так. керуючу компанію, тому що багато хто каже, класний комплекс, але дуже багато негативу від керуючої компанії, якась вона така дуже сувора, щось дуже багато грошей за все треба платити. І, ну, коротше, як у вас відносини з керуючою компанією? Нормально, чесно скажу, якби, ну, я для мене не було ніяких проблем. Ми постійно ходимо там в ЖЕК. Наприклад, мама, коли купувала квартиру, нам теж треба було там зареєструватися. Все дуже швидко, не було ніяких там таких, прям, знаєте, ситуацій, чи конфліктних, чи незрозумілих. Все доволі швидко. Сучасний ЖЕК, ну, це точно не як на лісовому масиві. Є просто з чим порівняти, можливо, десь люди ну, собі якісь там дуже високі там стандарти у них, я не знаю. Ну, як взагалі за прибудинкову територію доглядають, прибирають? Прибирають, звичайно. Ну, от я ж кажу, що буває, наприклад, що ми там Новий рік, люди відмічають на вулиці, потім там багато всякого там, всякі ці фантики і все, що хочеш. Ну, нічого, прибирають. От, і за рослинками доглядають. Якби нарікань у мене особисто немає. Скільки сплачуєте за всі ці комунальні послуги? Ну, якщо казати, наприклад, про маму мою, так, от вона зараз придбала житло, у неї 33 квадрати.
Угу. От вона, поки не було опалення, вона платила за комунальні послуги близько 900 гривень. Сюди вже входили ці всі прибудинкові, угу. Все це. От зараз вона буде платити десь 1002. У нас в орендованому житлі... 1002? Так. За 33 квадратних ага. метри? А чо зараз? А, ну, бо вже опалення, ще. Так. Угу. От. Ну, до 2000, я так думаю. Ага. А у нас наразі, ми живемо в квартирі майже 60 квадратів, у нас двокімнатна квартира орендована. Ми платимо, от зараз немає опалення, десь 1002, так, угу. без опалення. І з опаленням буде десь, напевно, 3-3,5. А чого немає опалення, ще не включили? Ні, не було, ну тому що літо, не сезон, якби, ну. Ні, ну так вже зима. Ні, зараз так, зараз вже все, вже, ну, вже звичайно. Вже якби десь 3 точно виходить за опалення. Ви можете його там регулювати? Так, так. І потім речі, дешевше стає, якщо так? Так, до речі, будинок доволі теплий. Угу. Ну, я там багато з ким спілкуюсь, там хтось на Пазняках живе, і там люди жаліються, угу. що холодно, хтось там мерзне, так? А у нас інша ситуація. У мене маленька дитина, і має бути в квартирі там ідеальна взагалі там температура, це 21-19 градусів. Угу. Ми постійно провітрюємо, ми вимикаємо батареї, тому що нам жарко, не вистачає повітря. А, і теж такий момент. До нас неодноразово залітали якісь там жуки, носороги. Тут класна, насправді, екологія. Ну, непогана. Змії не заповзали, криси. Змії не заповзали, але я бачила зайця дикого. Угу. Ми гуляли коли в бік парку, нам просто тако перебіг дорогу заєць. Я така, о, заєць, невже. Тобто доволі багато тварин. У парку є точно, я бачила, черепашки, ну, качки, звичайно, так. Це такий теж плюс. Ти розумієш, що тут плюс-мінус і має бути і чисте повітря, значить. От ми і на території третьої черги. Я по ній теж гуляв раніше. І тоді тут ще не було прибудинкової території. Будинки тільки-но добудовувалися. Я там заглядав навіть в під'їзди в деякі. Я нахожусь внутрі двора, от серед цих домов, які вже здані і заселяються. Здесь територія тільки-тільки благоустраивается. Ну, здесь, видите, деревья вже посажені, ну, більше нічого ще не зроблено. Такий великий хол, ліфт вже прямо здесь, на першому этажі. Зараз можемо вже подивитись, що тут. Ну, так, на перший погляд бачу, що ця черга теж недалеко пішла від першої і другої. В принципі, все теж саме, той mm-hmm. самий концепт, двір, приїжджа частина. Ну, єдине, що дитячий майданчик. Він без піску, бачите, він якийсь такий, інший. Да. Так, це прорезинене таке покриття. Mm-hmm. З одного боку, плюс цього покриття в тому, що тут чистіше, якби yeah. діти можуть не наносити так багато піску, якщо там пісок. З іншого боку, влітку це покриття нагрівається, випаровується, плюс дітям було б корисніше контактувати з більш природнім середовищем, типу там пісок. Він, до речі, пісок краще гасить. І тенісний, бачите, є такий тенісний столик, люди так. теж тут грають, ну, в теніс. Тенісний стіл, ось ці найдешевші тенісні столи, вони дуже швидко викривляються, mm-hmm. так, і все, і вже ніхто на ньому не пограє. Тому це таке, знаєте, аби для галочки поставити. Є, mm-hmm. коли ставлять такі класні бетонні, які дійсно от будуть віками працювати і на них будуть грати. Отже, йдемо далі. Тут теж у нас ще поверховість нормальна, в принципі, 6-7, хоча ось там я бачу вже і повище, щось близько 10 поверхів будинки. Ну, але для Києва це ще нормально, так, вважається. Так. А там далі починається вже черга бізнес-класу, ось ці 5-поверхові будинки. І до них тут я бачу, що окремий заїзд чи виїзд, чи що це за шлагбаум? Напевно, чи це до цих так. котеджів? Це для котеджів, ага. скоріше. У котеджів ще свій окремий шлагбаум. От оцей будинок жовтий, так, довгий. Бізнес-клас. Так, він, ну, надзвичайно відрізняється від інших будинків. От. І відверто кажучи, я мрію, що колись в мене тут буде квартира. Угу. Мама моя живе у цьому будинку, навпроти. Тобто у неї вікна виходять якраз на оцей жовтий. Ну, забудовник одразу побачив, що це найвигідніше місце, тому що там он починається вже Хотівський ліс. Так. І види, ну, якби просто так дарувати так. не хотілося. То так. він одразу ще й збудував більш дорогі будинки, і з них
заробив значно більше. Ну, тут дуже тихо, тут дуже спокійно, тут якраз мені здається, оця черга, вона така прям, ну не знаю, як для мене, то вона така не для дітей, а більше для, напевно, дорослих. От якраз от моїй мамі, моя мама вже там майже пенсіонерка, от їй це прям ідеально. Тому що тут, ну якби немає майданчиків дитячих, ніхто там, ну ніяких там шумів немає. От. Ну, взагалі класно, коли в таких великих комплексах дійсно забудовник продумав. Я не думаю, що він тут продумував це. Це, мабуть, сталося просто так. Але інколи можна продумати, типа квартал. Квартал для тих, у кого є діти, квартал так. для тих, у кого немає дітей і не хоче, щоб там у нього хтось волав під вікнами. Квартал для тих, у кого є тварини і там якісь умови створити для вигулу тварин, ну і так далі. Ну і от, власне, хоч цей бізнес-клас у нас, але ситуація все та ж сама. Кондиціонери висять як попало, без всяких корзин. Хтось склить собі балкон, хтось не склить. Ну і прибудинкова територія, просто асфальтні поля, які будуть просто запарковані. От вам і бізнес-клас. Тут декілька дитячих садочків. Вони, ну, звісно, приватні. І вони доволі такі недешеві. Я не знаю, яка зараз вартість. Остання, яку я чула від свого знайомого, який дитину водить у один із цих садочків, то це 15 тисяч гривень. Ну і, звичайно, якби я плачу, наприклад, за оренду житла 13,5 в місяць, так? Це тільки житло там, ну, без комуналки, без цього. Ну і я собі так от, як коли уявляю, що ще 15 за дитячий садочок, то так, звісно, ну так немало. Так, ось що цікаве я помітив. Забудовник одразу щось не подумав, що було б добре водосточні труби опустити в підвали, тому вони далі ще прикріпили якісь шланги. Але ось тут взагалі весело. Ось така лійка зроблена із пластикової пляшки і закинута в підвал. Не знаю, можливо, потім вони зроблять якось інакше, і це тимчасове рішення, а можливо, і так і буде. Ага, тут уже пронумерований паркінг. Тут платні місця, не знаєте? Чи всі абсолютно безкоштовні? Я знаю, що у нашій черзі точно платні. Люди платять близько 300 гривень в місяць за паркомісце. Ні, я чув, що це просто за заїзд на територію, а в тебе немає прикріпленого місця. Ні, чи є? Є. Ну як, умовно кажучи, є. Тобто він собі так вирішив, що це його місце і тут не паркуйтесь. Ну так. Бо одна справа, ти купив собі ось місце. Ну і через постійні конфлікти, так. Так. Тобто все ж таки немає. Так. О, бачу, що зробили такий невеличкий сквер. Тут уже щось цікавіше. Чудове місце. Єдине, що ось ми зайшли з того боку, так, і як нам сюди зайти? Треба шукати десь ось так. Той вхід. Не продумано це. Дуже незручно. Так. І тому, повірте, будуть люди, які будуть ходити так на простець через газон. Так, звичайно. Тому, власне, мені здається, забудовник і не хоче вже добудовувати той, точніше, реконструювати дитячий садок старий. Він просто побудував нові приватні, та й буде. Ну, а тут класно, що не побудували будинок, а зробили такий сквер і ще й з видами на ліс. Ой, не кажіть поки що нічого, тому що тут, виходить, як далі вже такий, ну, така схил територія, такий, що може щось ще побудувати. Єдине, що горизонт тут спотворює ось той жахливий комплекс. То якийсь одеський бульвар, можливо, чи хто, не знаю, там на горизонті так. будується. Так, що тут у нас по скверу? Ну, така тротуарна плиточка, озеленення, газончики, деревцята, лавки. Ну, в принципі, непогано. Не сказати, непогано, що щось зараз грально. Я розповім, тут є Вон ще я один... бачу гамак. Так, гамачок. Клас. Тут є ще один спецефект, насправді. Тут влітку працює фонтан. О, це сухий фонтан. Правда. Так. От, і дітки тут граються, всім дуже подобається. Воно так, ну, прям видовищно, звісно. Угу. Лавки такі прикольні теж під деревами. Коли дерева ще наберуть більше листя, то буде класно тінисте місце. Ну і далі вже прохід заборонений. Це, звичайно, дичина, коли забороняють ходити по газонам, тому що газони, власне, для того і мають бути, щоб по ним ходити, сидіти на них і так далі, а не просто, щоб на них дивитись. Ну, до цього ще не всі доросли у нас. Ну і ось такі види на цю кручу якусь там внизу, сміття якесь. Ну, влітку, мабуть, красивіше. А звідси ще чутно картинг. Десь є картинг неподалеку, і прям так, чутно. Так, я бачив на мапі, що неподалік є автодром. Ну і це дитячий садочок, діти там щось бавляться зараз на вулиці.
І ось, знову ж таки, стіл для пінг-понга, який ми згадували. Ну, на таких грати, звичайно, не дуже. І вже непоганий спортивний комплекс, навіть з грушею можна погамселити. Ті, хто полюбляють таке TRX-зона, ну, це вже непогана локація. Ще один різновид будинків від забудовника, таунхаус, але чомусь вони не заселені. Не знаю, чи продані вони, чи ні, але жодного житлового не видно. Тільки автомобілі паркуються тут. Хоча, там, бачите, таунхауси навіть зі своїми гаражами. Так, тут у нас теж вже півкулі розміщені для того, щоб не запаркували тротуари. Лавки, от в якомусь з цих будинків я колись був, але, звичайно, в цій серії двері металеві, ну просто страх, як виглядають. Ну от тут мені здається все-таки пожаліли. От немає тут такого озеленення. Так, у мене, наприклад, мама моя каже, чому, каже, біля мого під'їзду немає жодного кущика, каже, немає жодного деревця. У неї немає біля під'їзду. Ну якось воно так. Ну, забудовник залишив можливість мешканцям подружитися, скинутися, вийти на вихідні і щось посадити. Ну а що? Оце насправді можливо, так. Нормальне здорове суспільство, ось у нас, наприклад, так роблять. Скидаються самостійно ще до того, що забудовник зробив. А давайте ще посадимо. Ага. Ну давайте. Ну і чому б ні? Ну дивіться, скільки є місця. Але в таких комплексах часто всім на все пофіг, якби окрім своєї квартири і місця для своєї автомобіля. Це так. Але я хочу тут сказати, що насправді зараз, чим більше люди працюють на онлайні, тим більше вони якраз вже піклуються про те, щоб було затишно вдома. Вони вже перестали вдома тільки ночувати і їсти, так? О, то вже якби почали думати про те, щоб було красиво, зручно. Ну, краще пізніше, ніж ніколи. Так, так, і ось тут я теж пам'ятаю це місце, коли тут ще були просто гори піска і бруду, а вже з'явилася ось така, такий благоустрій, пішохідна зона, теж з майданчиками. Ну от прибрати звідси взагалі всі автомобілі було б тут, ще краще. Тут такі непрості дерева, до речі, посаджені. Тут є клени канадські. Читав щось про магнолії навіть десь. Магнолії тут я тут не бачила, от чесно. От, а канадські клени тут є, точно. Дітки тут ліплять сніговиків, коли є сніг. Коли немає, то ліплять грязовиків. Ну, так. Ну, хоча, знову ж таки, самі ці всі обладнання таке найдешевше, найпростіше. А єдине, що ось прикольний, до речі, елемент, таких я не пригадую ніде, лавка-гойдалка. Так. Ану. О, і вона дійсно працює. Оце класно. Це класна ідея. Ну і занадто якось ось ми бачимо велику таку територію, на якій ну просто якийсь газон, просто дерева. Ну тут можна багато поставити різних лавок. Я впевнений, що тут не вистачає для всіх бажаючих, тому що людей тут живе дуже багато, а лавок ось на такій території реально 5 штук. Ну і дивіться, що тут мав зробити забудовник? Зробити безперервний тротуар припіднятий, щоб він був просто як лежачий поліцейський для автомобілів. Але ні, люди мають ось тут скакати по цим бордюрам, а машинки мають інклюзивне середовище. Мені подобаються ось ці горбочки, який-не-який елемент ландшафту. Там, правда, внизу якісь, можливо, каналізаційні системи, бачу якась вентиляція. Ну і так, достатньо природньо сховані ці сміттєві контейнери. Коротше, ось цей момент мені подобається. Ну, а зараз ми знаходимося на території четвертої черги. І знову ж таки бачимо всю те ж саму концепцію. Оскільки тут величезний двір, то вирішили, що це буде занадто багато залишати його просто для благоустрою для людей. Тому тут вже і посередині парковка просто реалізована. Це виглядає дивакувато. По краям парковка. Причому парковка от впритул до дитячого майданчика. Дитячого. Ну ніяк же ж інакше не можна було продумати, щоб вже діти бігали якраз там. І дивіться, у них тут теж котельня. Так, тут теж ми бачимо в цьому будинку котельня. Якось виборочно дуже вибірково забудовник десь робить котельню, десь не робить. Тут ми бачимо такі лавки без спинок, не дуже зручні, звичайно. А тут можна було зробити нормальний плавний з'їзд. Ну просто плавну доріжку. Ні, треба було нагородити сходи, щоб вже точно ніхто не зміг приїхати. Тут ще не зовсім завершено. Ми бачимо, що ця четверта черга, вона ще закінчується. Тобто будинки вже
принципі, побудовані, але благоустрій не всюди ще закінчено, тому тут озеленення ще буде якесь. Бачимо, що вільні парковки, тут ще не багато заселилося, мабуть, тому ще є де паркуватися. О, там далі бачимо ще якісь альпійські горки. Ну і тут теж у нас відносно невисокі будинки, тут є навіть п'ятиповерховий, прям як бізнес-клас у нас. Але, на жаль, теж ніяких корзин для кондиціонерів, вже потворяться фасади. І навіть оці кольори будинків, вони не холодні, вони дуже теплі, вони такі спокійні. От. І тут хочеться жити, тут хочеться, щоб твої діти росли, тут відчуваєш себе в безпеці. От, і бачиш своє, в принципі, майбутнє не тільки там зараз з дітьми, а і там свою старість тут теж, в принципі, бачиш. І видно, що ця територія вона розвивається. І я, наприклад, коли вмовляла маму переїздити сюди і продати квартиру на Лісовій, я аргументувала ще тим, що, в принципі, цей район, він елітний, ну, він якби непростий, і люди тут непрості, і це непогана інвестиція. От, хоча зараз здається, що начебто задорого, так? Але от ми питали, мама купила, придбала собі квартиру за 47 тисяч доларів, так? Це квартира з таким ремонтом від забудовника, який, звичайно, треба було переробляти. Але зараз вже з ремонтом, і якщо вона трішки ще поживе в цій квартирі, вона буде коштувати близько 80 тисяч. Ну, це різниця, так? Mm-hmm. Вдвічі майже. А на Лісовій? А на Лісовій ми продали трьохкімнатну за 60. Трьохкімнатну. Ну, звичайно, старий житловий фонд, він вже буде втрачати в ціні. На сьогоднішній день ціна одного квадратного метра в ЖК «Кришталеві джерела» починається від 1030 доларів. Це за трьохкімнатні і чотирьохкімнатні квартири, ну і п'ятикімнатні тут теж є, до 1720 доларів за метр, очевидно, за однокімнатні. Можемо глянути історію зміни мінімальної ціни, і, що цікаво, починались продажі ще в січні 2014 року по ціні 934 долари. І потім ціна почала знижуватись, зростати, і взагалі, ну, дуже різні такі були гойдалки, то вверх, то вниз, але в цілому, в середньому, десь біля 600-700 доларів за метр завжди була ціна. Ну і отже, постійне зростання почалось з січня 2021 року, як і у всіх інших забудовників, доходило до 1062 долари, і зараз знову трошечки опустилось до 1029. Зверніть увагу, забудовник нарешті доріс до того, що встановив скляні двері вхідні. Це прикольно. Бачите? І так говориш, бах, нарешті. Металеві сірі двері зникли. Тому що це теж про безпеку. От одна справа, коли ви не знаєте, що вас там чекає в під'їзді або на вулиці за тими металевими сірими. А тут ти підходиш і одразу ти бачиш, там, що нікого немає, там світло буде світитися і так далі. Або на вулиці ти виходиш, теж тут все спокійно. Раз. От, тому скло – це безпека, метал – ні. Ну і, до речі, тут є, бачите, невеличкий пандус, який взагалі треба вже, ну, прибирати повністю, тому що, ну, нащо. І там вже ліфт одразу на рівні ліфт-отіс, тобто тут вже можна було б зручніше з коляскою пересуватися. Отже, які в мене склалися враження від повторного візиту ЖК «Кришталеві джерела»? Давайте одразу по чек-лісту від «Лунмісто», так, щоб нагадати, які блага має цей комплекс. Щоденні блага, під'їзд в рівень землею, тут, звичайно, бувають під'їзди, але далеко не в усіх будинках. Інклюзивний доступ до ліфта так само. І підземні сміттєзбірники, ось це точно є. Тому 3 з 5. Легко з дітьми, 3 з 7, тут є лише ігрові майданчики, дитячі садочки, приватні і дитячі гуртки. Гуляти з друзями тут, в принципі, є де, є комерційні площі, хоча вони в цокольних поверхах, зони тихого відпочинку, ось той сквер невеличкий, і доступ до води у вигляді фонтана, теж біля того скверу. Бути активним, спортмайданчики там є, розважатись з песиками, в принципі, можна в лісі, але на території є урни для прибирання. Бути в безпеці, тут, звичайно, всі забудовники у нас стараються, є і охорона, і відеоспостереження, і під'їзди з домофонами, прозорі двері до під'їзду, єдине, що не вистачає, в нових будинках вже є, але старі – це просто жах.
металеві ці двері. Для автомобілів є електропарковки, є велопарковки, здається, я бачив, шлагбауми 4 з 6. Ну і щодо естетики, тут великі проблеми. Єдине, що в нових будинках вже з'являються зони для кондиціонерів. Власне, це все. Тепер переходимо до ваших запитань в моєму інстаграмі. Підписуйтесь, читайте. Там не тільки залишають запитання, але і залишають свої відгуки мешканці, яким або подобається, або не подобається. Тож заходьте, читайте, тому що всі коментарі я, звичайно, зачитувати не буду. Але деякі з них. Яка вартість однокімнатної квартири? Одразу от хочу сказати. Слухайте, давайте не будемо задавати ось такі запитання, на які можна отримати відповідь, просто подзвонивши у відділ продажів. І ви отримуєте найактуальнішу, найсвіжішу інформацію від прямого джерела. Мені задавайте такі запитання, які можна отримати лише від мене, або від людини, яка прийшла туди і своїм незалежним поглядом може щось побачити і скласти якісь враження. Мені здається, це логічно, погодьтесь. Які суттєві зміни відбулися за цей період часу? Ось хороше запитання. ЖК деградує чи рухається в кращу сторону? Дякую за огляд. Що я можу сказати? З одного боку, забудовник, звичайно, старається і розбивається. І в нових будинках, як я й казав, уже і вхід в рівень з землею, і прозорі двері, і є кошики для кондиціонерів. Тобто в цьому плані є прогрес. Але сам по собі комплекс мені не здається, що стає кращим, тому що його заколходжують, його запарковують, а він якби потрошечку старішає, і так, щоб сказати, що він обживеться і стане кращим, тут не можна. Тому мої перші враження ще 3 роки тому були, можливо, кращими. В целом я бы сказал, что у меня неплохие впечатления остались. Вот если опять-таки чисто визуально со стороны посмотреть, место хорошее, воздух чистый, транспортная инфраструктура. Непосредственно отсюда, конечно, кроме как на маршрутках не выедешь, если у вас нет автомобиля. Ще не було відомо, який буде благоустрій, яке буде озеленення, а зараз я побачив, що воно таке, ну знаєте, на трієчку. Ну і якщо говорити про будинок 5-ї черги, здається, такий величезний людський, дяшник, то це, ну, очевидна деградація. Якщо все починалось з 5, там, з 7-поверхових будиночків, я вам показував перші будинки, такі, типу, таунхауси були цегляні, це взагалі було клас, то тепер, дивлячись на цей людяшник, я розумію, що це, ну, просто жах. Як можна було до такого опуститись? І от пише Сергій Собеський, типова азійська архітектура на кшталт Таджикистану чи Казахстану чи Киргізії. На жаль, я там не бував в цих країнах і не бачив їх новобудови, але мені здається, що десь воно так і виглядає. Розкажіть у відео, як там обстановка навколо, все в парканах від ЖК до ЖК. Місце за містом непогане, але по дорозі на Феофані все дико запарковано і паркан на паркані. Ну, це не місце за містом, це все ж таки ще в межах міста. І так, там все в парканах. І це просто жах, коли ти бачиш, що між навіть різними чергами мешканці не можуть пересуватися, тому що там паркан, ти йдеш вздовж дороги. Це дуже нездорова атмосфера. Я завжди казав, що паркани – це погано. І ви можете самі з'їздити туди, подивитись і відчути, як воно і чому це погано. Ну і ще є ціла купа різних коментарів. Наприклад, скільки часу займає похід пішки до метро і до парку Феофанія. До Феофанії там, здається, 10 хвилин можна дійти, а от до метро я не ризикнув, дійсно далеченько, кажуть, що 30-35 хвилин. Ну і можемо глянути на гуглі, скільки їхати від комплексу до центру міста. Для того, щоб доїхати на автомобілі від ЖК «Кришталеві джерела» до центру міста в ранкову годину пік, знадобиться від 35 хвилин до 1 години і 20 хвилин. Ось так виглядає ваш маршрут. Тут треба спочатку поїхати в інший бік, щоб розвернутися. І, в принципі, тут пробок немає, але вже на проспекті Академіка Глушкова ви стаєте в таку суцільну пробку і вже в цьому заторі рухаєтесь до самого центру, тому так довго. Якщо користуватись громадським транспортом, то тоді маршрутка 444, у неї тут кінцева, і вона везе вас до станції метро Іподром, і далі вже на метро за 1 годину і 4 хвилини можна доїхати. Є ще варіант скористатися 11-тим автобусом, але для цього треба пішечки дійти до вулиці Заболотного. Тож, давайте підсумую. За той час, який я вже слідкую за новобудовами,
ними я побачив дійсно дуже-дуже багато всього. І тепер кришталеві джерела вже не виглядають так яскраво, як колись мені здалося. В порівнянні, знову ж таки, з іншими. Я не бачу якогось стрімкого розвитку. Бачу, що будинки стають вищими, щільнішими, паркани металевішими. Тому в цьому плані ніякого такого прогресивного розвитку я не бачу. Мені не вистачає озеленення, хоча ця територія сусідствує з лісом, з парком, але на самій території, в самих дворах якось недостатньо мені зелені, дерев, дуже багато місць для парковки, це теж дуже великий негативний момент. Двори, парковки, острівець посеред парковки, як дитячий майданчик або якийсь променад. Цього недостатньо. І забудовник чомусь не слідкує за трендами, що так вже сьогодні будувати не можна. Але і всі нові черги будуються саме так. Що стосується локації, то, в принципі, там тихе місце, зелена зона відносно, хоча згадують про автокартинг, який знаходиться неподалік, який навіть добре чутно на території комплексу. Я своїми очима не чув, але таке кажуть. Добиратися до Києва, знову ж таки, шкода, що є лише одна маршрутка, як в селі, от як у нас тут, наприклад, в Зазим'ї, у нас так, маршрутки, бо це передмістя, а то все ж таки Київ, і там немає жодного маршруту громадського транспорту, автобусу, тролейбусу, треба на маршрутці добиратись до метро, ну або пішки йти 35 хвилин, що немало. По інфраструктурі, там теж не сказати, що все дуже добре, є, звичайно, різні магазинчики, є пару приватних дитячих садочків, ну і магазини Novus і Fora, от, власне, і все. Ну і, звичайно, не можу не згадати про фасади, які жахливо спотворюються мешканцями, завішуються кондиціонерами, всі склять там балкони, ну майже всі. Тому, звичайно, комплекс виглядає вже не дуже отак дивишся. І розумієш, що вже через 10 років цей комплекс не сильно буде відрізнятися від лісового масиву, з якого втекла Вероніка. Це мої враження і мої думки. А що думаєте ви, напишіть в коментарях під цим відео. Обов'язково натисніть лайк, якщо додивились до кінця. Підтримайте мій канал, підпишіться, якщо на нього ще не підписані. Пишіть, в які комплекси ще можна поїхати, запрошуйте до себе в гості і побачимося в наступних відео. Всім дякую, бувайте!